У центрі оцінювання якості освіти затвердили графік проведення додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Згідно з документом, додаткова сесія у 2018 році розпочнеться 2 липня тестуванням з української мови і літератури, 3 липня відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з математики, 4 липня з англійської і іспанської мов, 5 липня біології та німецької мови, 6 – історії України, 9 – географії та французької мови. А також 10 – з фізики. Завершується додаткова сесія 11 липня. Дня тестуванням з хімії. іспити зможуть скласти абітурієнти, які проживають на тимчасово окупованій території або в населених пунктах, де органи державної влади тимчасово не здійснюють своїх повноважень, які є учасниками антитерористичної операції, та ті, хто засуджені до позбавлення волі або взяті під варту.